Міша, я сподіваюся, ти вже почав шукати гроші. Ти ж не забув про борг? Не мама в тебе, якийсь Скрудж Макдак. Що таке пишуєш? А? Все під контролем. Я вирішив продати криву камеру, так що скоро у мене буде лимон. А це не дешево міняти кріокамеру на лимон? Там такий лимон, що ти забудеш, що таке кисла рожа до кінця життя. Просто треба знайти Юліка, щоб він її відремонтував. Завтра піду її шукати. Тоня, може б ти присіла з нами? Та що ви в мене хочете? Я не голодна! Як же мене це все бісить! О, починається. Пам'ятаєш нашого сусіда Льоню Шпріц? Царство йому небесне. Він точно такі самі симптоми мав, нервові зриви. З Катєю все добре. Угу. Завтра не стигнеш оком гнути, як вона з хати телевізор винесе і піде на вулицю жити. Катя в нас не така. Угу. Ти можеш сам в неї запитати. І Льоня Шпріц сказав, що він чистий, як стіколишко. Люди, ви не подумайте, що я вас накручую. Просто я вас попереджаю. Тримайте малу на чеку. Сигнал тривоги, я повний. Чур, я перший біля телека. А, до речі, а де ділося своє шоу? Колі, а якщо Міша прибуде, ти бачиш, вона якось дивно поводиться. Та що ви себе накручуєте? Може, вона просто вагітна? Міша, знаєш що, пішов ти? Та я пожартував. Це інститут «Супутник»? Був колись, тепер стріп-клуб «Супутник Венери». Хоча з такими зарплатами, як були в інституті, всі також сиділи з голим задом. А, ну що того бракувало. А ви не знаєте Поліщука Юлія Романовича? Він колись тут працював. Ну, припустимо, знаю. Я тут колись був директором. А ви йому хто? Та так, просто друг, знайомий. Касету мені винен з Юрком Юрченком і не віддавши. Ясно. Виходить, і друзі в нього теж з привітом. Психушці твій Юлік. Вже 20 років. Так, от що він касети не видавав. Ну добре, дякую. А ну чекай, чекай. Був колись такий авторитет Бобер. В нього ще один мужик гроші вкрав. І ти чогось дуже на нього схожий, а? Та мало на кого я вам схожий. Бо ви мені нагадуєте шахматного коня, я мовчу. Добре, дякую, папа. Що? Якого коня? Андрій, що ти там копаєшся? Я все одно сказала, що черв'яки у нас в домі жити не будуть. Я не черв'яків копаю. І чого ти тільки за мною слідкуєш? А я не тільки за тобою. Я і за Катю слідкую. Ти думаєш, навіщо мені два ока? Угу. І куди ж вона вранці пішла? Як пішла? Вона ж мала спати. Ну, напевно, їй на вулиці комфортніше. Так, з мене досить. Треба все з'ясувати. Ну, зізнавайся, це ти підсадив Катю на цю фігню? Тетя Оксан, ви про що? Вона ще до мене любила ці пончики. Які пончики? Де Катя? Я не знаю. Останнім часом вона була дуже зайнята. Ми навіть не зідзвонювались, бо вона десь намочила свій телефон. Слухай, синку, підкажи. Комаха, сімейство, членостоногих, 5 букв. –
Татки, синок. Давай, друже, піднімайся, тільки не зараз. Розумієте, мішок ще досі заморожено стрілками. Я повинен його випустити. Щоб ніхто не знаходився в гібернації так довго. І що це за криокамера? Вона заморожує будь-яких істот, а потім їх можна розморозити живими. Відпустіть мене, будь ласка. Я повинен спасти друга! Відпустіть мене! Люди! Люди, допоможіть мені! Люди, відпустіть мене! Мені вже набагато краще. А як же Міша і криокамера? Це все плід моєї фантазії. Міша не існує. Це дуже тішить. А ви знаєте, мабуть, настав час визнати, що у наших стінах вам більше нічого робити. Так. Це він! Хто він? Міша! Заморожений з криокамери! Це він! Він живий! Ну, він там був! Ну, скажіть! Він же там був! Так, треба уявити, що ти Катя. Це була тупа ідея. Намочила вона. І телефон, і репутація. Ну нічого, я тобі влаштую холодний душ. Це питання життя та смерті? Сподіваюсь, що ні. Тоді вибач, у мене проблеми важливіші. Привіт, мала. А що така краса робить в дурдомі? Правильно казати, психіатрична лікарня. Я тут працюю. А, ну клас, слухай. А я шукаю Полюшика Юлія Романовича. Не знаєте такого? А ким ви проходитесь хворому? Ну, не знаю, розказувати тобі, не розказувати. То великий секрет, тільки для своїх. Я 23 роки був заморожений в криокамері, а зараз розморозився. Так що я шукаю друга. А можете розповісти більш детально? Можу. Доброго дня. Скажіть, у вас є хом'яки? Звичайно, є. У нас дуже великий вибір. А який вам саме потрібен хом'ячок? Ось такий.
Ви що, здуріли чи що? Ви принесли сюди мертвого хом'яка? Зрозумієте, я випадково його вбив. А мій син до нього дуже прив'язався. Я не хочу, щоб він в старості згадував, як я своєю дупою розчавив його найкращого друга. Подивіться, он в тій клітці. Дякую. А у вас є такий самий, тільки рудий. Ви що, знущаєтесь? Може, вам їх ще пофарбувати? Добре. Добре. Ось цього загорніть, будь ласка. То просто дайте. Тут, коротше, черга така, ніби ті дівчата не тільки машини мили. Слухай, я думаю, ми каланшово, але фари в дівок. Те, що треба. Вибачте, але до нас можна, тільки на своєму авто. А я зайду подивлюсь, якщо мені сподобається, прийду на авто. Жіночка, це вам не публічна баня. Без свого авто я вас не пущу. Ой, Юлік. Я ж думала, ти вже вилікувався. Ми з тобою хотіли поїхати звідси і жити разом. Ну, нічого. Ми щось вигадаємо. А я через тебе тут стерчив, розумієш? Тоді Бобер навів на мене міліцію, ну, щоб я розкололся, де ти? Ну, я все розказав, а вони подумали, що я того з глузду з'їхав. Ну, засунули мене сюди в психушку. Хай звісно. Тікати? Ну, це нереально. Якщо вони нас спіймають, то більше ніколи не випустять. Все. Що? У мене є план. Міша! А? Що за план? А? Який план? План. Доброго дня. Чим я можу вам допомогти? Мені треба підшукати фарбу. А, і очі розбігаються. Як я вас розумію, це для вашої дружини? Ні, не зовсім. Розумієте, мені треба пофарбувати цього хом'яка так, щоб він був схожий на цього. Ти як, зможеш попасти в колір? Почекайте, я все поясню! Ні-а! Ти лічись! Псих ненормальний. Oh.
маленька. Да, давай, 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 порадуй мене, ну? Це вже занадто. Ану, йди сюди! Ану, йди сюди! Катя, стій, я з тобою не поговорила! Алло, придурочно, що за цирк ти влаштувала? Збочинець! Ось ця божевільна. Санітар, тут хворому погано. Скоріше, скоріше. Молодець, Юлі, грамотно ти його виробив. Забирай в нього ключі і ремінь. А ремінь для того, щоб руки зв'язати. Це не просто ремінь класний. Ти був просто хом'як, а тепер ти Ріки, хом'як мого сина. Хто там? Це ти, пап? А ти випадково мого Ріки не бачив? Я його вже півдня шукаю. Здається, я знаю, де він. Дай мені 5 хвилин, він буде як новенький. Це ж магнітний замок, ми його ніколи не відкриємо. А що ви тут робите? Тома? Томочко, знайомся, це той самий Міша, якого я заморозив 23 роки тому, і я тобі про нього розповідав. Цей чокнутий каже правду. Тома! Томочко, я обов'язково за тобою повернуся. Тільки ти дочекайся на мене. Тікай, Ромео, доки вас не зловили, бо ми будемо бачитися лише під наглядом. Юлік! А? Може, вже поїхали, бо я ще одного укола в задницю не витримаю. Бачте мою маму. Вона чомусь подумала, що їй потрібно рятувати світ. Не світ, а тебе. Тому що я подумала, що ти наркоманка. Я? Ти? Це про тебе так можна подумати. Прийшла до мене на роботу, залізла до клієнта в машину, і ледь не побила світу, мама! А чи ти поводиться чорт знає як? І це... Леді Мийка, що я мала подумати, а? Та я просто працюю в магазині. Mm-hmm. І все, що я продаю, це товари для миття авто! Добре, але навіщо тобі робота? Чому ти нічого не розповіла мені? Та я просто хотіла заробити гроші на татушку! Що? На яку татушку? Ти взагалі в своєму розумі! Ось бачиш, ось тому я тобі нічого не казала! Не тикай мене пальцями! Вибачте! Що? Що перебуваю в вашу Санта-Барбару, але там наш клієнт вимагає відшкодування. Так що, жіночка, беремо відро, йдемо працювати. Андрію, дивись, кого я знайшов. Ну і шустрий він у тебе. Ледь піймав. Цього не може бути. Ріки ожив. А я думав, він помер. Я навіть йому могилку викопав. Ну, ти, напевно, помилився. Напевно. То це виходить, можна перегризти дріт під напругою і вижити. Дякую, татку, що знайшов Ріки. Тому що в тебе найкраще, татко. Пішли, Ріки, помию тебе. А то щось ти дивно пахнеш. Не треба. Не треба. Він може захворіти і знову, тобто вперше померти.
До речі, гарний малюнок. Дякую, це я і Жорж Лаплас. Правда гарно? Ага. Дуже. А дім майже не змінився. Юлік, потім будеш милуватися архітектурою. Дуєм в підвал, скорше! Ну що, наскільки все погано? Бачиш цей ізоморфний ферор перід? Тут повинно бути два таких. Я все обшукав, другого немає. Ну то зроби інакше. Скільки там того діла? Всього-навсього 60 років. От і я ж проти. Чекати ми не будемо, а без нього кріокамера не запуститься. Не. Слухай, я придумав. Давай присобачимо сюди акумулятор від машини. Ну, тоді це буде холодильник з акумулятором від машини. Я так хотів парити ту кріокамеру. На, може тобі пригодиться той фурор перед. Та добре, хоч тебе з психушки витягнули. Ага, дякую. Ну що ж, тепер можна і назад повертатись. Куди? Ти що, псих? Ти забув, як ми звідти втікали? Мішо, так у мене тут нічого немає. Ні грошей, ні квартири, ні сім'ї. А там Томочка. Та будеш з нею на волі зустрічатися. А поки перекинтуєш, знайдеш кристал. Роботу тобі знайдемо, Юлі. Ну. Дякую, тут затишно. Але Тому можуть звільнити. А вона так любить свою роботу. І тим більше я їй обіцяв повернутися. Юлі, але ти дивний чоловік. Перший раз бачу людину, яка хоче назад в психушку. Слухай, раз ти тут, бідік поламаний, відремонтуєш? Дякую, мам. Мені якраз цього не вистачало в житті. Знаєш, ти мене стільки разів втягувала в халепи, що краще мовчи. Ей! А можна те саме, тільки штани будуть на мені, а робити буде вона? Так, рота закрив, я тобі так зараз посушу, що все відсохне. Добре, що Оксани нема. Я голодний, як вовк. Ага. Будеш? Ні. Не хочу. Я вилез. Мам, дай мені. То, може, ви сядете? Бо піця вже холодна. Ми не голодні! О, вже мамашу підсадила. Що ти милиш? Тепер буду називати тебе Ріке Безсмертний. А це твій щасливий амулет.